Вітаю, друзі! З вами «Народний репортер». Рік спротиву українці роблять неможливе. Цей випуск хочемо присвятити нашому народу. 24 лютого – день довжиною в рік. Ми назавжди запам'ятаємо його. Але цей день ми сміливо можемо назвати відродженням українського духу. Це той день, коли ми схаменулися, проявили силу і показали усім, на що ми здатні. Наприклад, лише за першу добу після початку повномасштабного вторгнення українці перерахували 200 мільйонів гривень з програми «Єпідтримка» на потреби Збройних сил України. Це підтвердили і у Міністерстві цифрової трансформації України. І це ми ще долари не міняли, стало нашим національним висловом. І ніколи не забудемо про наймасштабніший збір на байрактари для фонду Сергія Притули, коли ми усі разом за 3 дні зібрали 600 мільйонів гривень. Це свідчить про те, що ми сильні, коли ми разом. Машина. Тож ми граємо за Тимофієм Бандуристом, Марією Анатоліївною, моєю вчителькою, пані Оленою, моєю подругою, і Настю, яка грає на панфлейті. Мені люди кладуть гроші, потім ми їх рахуємо вдома чи там на переході, а потім ми їх віддаємо супергероям на різні оці потреби. Сьогодні лише від нас з вами залежить наша перемога. І ми створили сильний тил. З перших днів широкомасштабної війни в усіх куточках України люди стали до спільної праці, волонтерства. Приймали, розміщували і допомагали вимушеним переселенцям, тим, хто тікав від нещадних ворожих ракет, від руського міру. Ті українці, які опинилися за кордоном, робили свій внесок там, кричали на весь світ про страшні реалії в Україні, робили збори.
А найголовніша допомога, яка продовжується і сьогодні, це підтримка наших захисників і захисниць. Необхідні речі, маскувальні сітки, продуктові набори, автівки, амуніція і багато іншого, що сьогодні волонтери передають на фронт. Рік боротьби, рік незламності, рік сили. Протягом цього року ми пережили багато викликів, труднощів, страждань. Але усе це нас ще більше загартовує. Вкотре дякуємо нашим захисникам і захисницям за новий світанок, за каву, за можливість дбати про своїх рідних або продовжувати займатися своїм хобі. Дякуємо правоохоронцям, лікарям, енергетикам, дорожникам, усім українцям, хто не байдужий. В Україні з'явилося багато національних символів. Ми по-особливому стали цінувати українське – гімн, прапор, герб, нашу мову, українську пісню, українських виробників. Ми по-справжньому любимо нашу державу. Багато чого ми пережили, багато чого витримали, витримаємо і далі. А попереду також багато роботи, суцільна відбудова, розмінування, психологічна робота. Для того, аби підтримувати життя у тилу та зберегти обличчя міста, навіть у важкий час, протягом року дніпряни зверталися до проєкту «Народний репортер». Тому що зараз, так само, як і до нападу, утворюються гострі ями на дорогах, росте амброзія, виникають сміттєзвалища, затоплює квартири та підвали будинків, прориває труби. Це те, що завжди є, і зараз, турбуючись про безпеку городян, про це також слід казати і звертати увагу влади. Далі – ваші кадри. На цьому тематичний випуск проєкту «Народний репортер» завершується. Вкотре дякуємо нашим військовим і усім героям сучасності. Наша сила в єдності. Витримаємо і незабаром переможемо. Слава Україні!